На Устилузі митники виявили срібні монети відомих монетних дворів вартістю понад 1 000 000 гривень. Мова йде про 72 монети вагою понад 4 кілограми, зокрема Артеміс, Мішел, карбовані у Камеруні, та легендарні Пасаж Туос із новозеландської серії «Потойбічні обряди». Знахідку виявили серед особистих речей водіїв рейсового автобуса «Рига-Київ» 44-річного киянина та 41-річного жителя Полтавщини. Дорогоцінні монети вилучили, а на чоловіків було складено адмінпротокол за порушення митних правил.